Я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетят или там американцы захватят и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід и есть у той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. И они здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мир. Насправді дуже цікаво, тому що ну за старою мордорською звичкою, як у чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Доброго дня, шановні глядачі, глядачки і всі, хто цікавиться історію такого потворного і огидного явища, як совок. Сьогодні з вами знову експертна група «Майдан Моніторинг», експертна група «Совку». З нами Наталка Зубар, десь там технічно нас забезпечує Віктор, і я, Оксана Яцюк, і наша харківсько-вінницька, і ще хто доєднується, експертність в тому, що ж відбувалося в країні, яка називалась з одного боку країна РАД, з другого боку Союз Радянських Соціалістичних Республік, а з третього боку вона називалася Совок. І сьогодні ми будемо говорити на таку досі чомусь суперечливу, як на мене, тему, як почалася війна Німеччини проти Радянського Союзу 22 червня 1941 року, і як вона, власне, впливала на українську спільноту. І на те, як реагували на початок війни в селах, в мистецьких якихось колах, в місті, як реагували на це партійні працівники, і як реагували на це молоді люди, які теж ну не всі сприймали цю війну однозначно так, як мене ще, наприклад, вчили в школі. Тому я планую сьогодні з вами поділитися різними спогадами, своїми родинними спогадами, тим, що мені розповідали мої викладачі, тим, що я вивчала ще шматок радянської історії, як трошки застала. У мене тут є така чудесненька книжка «Велика Отечественна війна Совєтського Союзу». Цю книжку моя мама купила в 70-х, великі гроші це коштувало, і мама стверджувала, що це була дуже така, ну, як вона сказала, революційна, по-новому вона війну зображала. Але там, як і всюди, Велика Отечественна війна починалась 22 червня 1941 року. Що ж, власне, я знала про те, що відбулося 22 червня 1941 року, коли я жила ще в СССР? В мене не зовсім типова історія для мешканців Вінницької області, тому що моя родина, ось тут є на фото моя бабуся з мамою, отже, моя родина в той момент, коли сталося 22 червня 1941 року, перебувала в Басарабії. Якраз початок війни, з оповідей родичів, я знаю, вони застали ну, досить чітко. Почнемо з того, як вони опинилися в Басарабії. І це вже руйнує певною мірою міф, що до 41-го року Радянський Союз був янголом мира і добра, а тут Німеччина віроломно напала і всіх застала зненацька. Чому воно руйнує цей міф? Тому що моя родина опинилася в Басарабії по програмі переселення. Чому вони раптом в 40-му-41-му році з Вінницької області поїхали в Басарабію? З одного боку, Басарабія – це ніби земля обітована, з іншого боку, там була дуже погана солона вода, труднощі з водою, з оцим усім. І це було для багатьох людей дуже погано, які переїхали з Вінниччини, які звикли до інших кліматичних умов. А тому що в селище, куди їх поселили з Басарабії, воно було анексовано Радянським Союзом.
Ну, тому що Радянський Союз так захотів і анексував. Чому йому це дозволили? Тому що Радянський Союз мав прекрасні партнерські, дружні стосунки з Німеччиною, і вона, ну, скажімо так, схвалила цю анексію. Що сталося з тими людьми, які жили в цьому селищі, до того, як туди прибула ударна група з Вінницької області? Ці люди були переселені невідомо куди. От нашим подолянам сказали, що це були німці, які поїхали в Німеччину. І я можу сказати, що я прожила довгий шмат свого життя, і врешті я сама себе запитала, а чому ніхто якось не обурився, не поцікавився? А що ж це так? Людей виселили з їхніх будинків, і на їхнє місце вселили ось тих людей, і нікого не обурює цей факт. Не обурює, бо вже пережили 33-й, 37-й і всі інші. Люди вже були настільки зазомбовані тим, що з ними постійно робили якісь речі, що причин от обурюватись в них було дуже багато, але сил на обурення не було. 22 червня моя прабабця вийшла на ганочок. Хіба що літаки літають, один літак впав, а жила вона в великій Бесарабській хаті, і разом з нею в цій хаті жили ще й родини красноармійців. На дві частини вони жили в цій хаті. Ці красноармійці вибігли і кричать: «Мать, мать, що случилось?» А вона каже: «Я не знаю, війна чи що?» І отак почалася 22, так почалось 22 червня 41-го року в моїй родині. Тут питає, да. От це така історія, і вона дуже, як на мене, дуже характерна для того, що відбувалося з українцями, тому що різні українські родини зустрічали цей день по-різному. І для багатьох він був днем визволення. І я можу сказати, що для моєї родини це в певному сенсі це не було визволенням, але це було сподівання на те, що їхнє життя кардинально зміниться на краще. Чому це було, з чого я це бачу? По-перше, з розповідей, що були великі надії на німецьку окупацію, яка прожене ці колгоспи і це все. А із того, що моя родина зразу зібрала свої манатки і рушила над в рідне село з цієї Бесарабії. А з дідом було ще цікавіше. Поки, значить, ці добиралися з Бесарабії в своє рідне село, на хвилиночку вони перейшли лінію фронту. Тобто це були біженці, ніби від німецької армії, які в результаті перейшли лінію фронту і пішли в німецький тил. Оце була така історія. І вони свідомо повернулися в своє рідне село. А дід мій опинився серед тих, ну, не знаю, там сотні тисяч людей, червоноармійців, які були взяті в полон в перші місяці війни. І він теж потрапив під політику лояльності і українського населення до німецької окупаційної влади, і німецької окупаційної влади до українського населення. І в перші місяці війни була така політика, що коли українці масово здавалися в полон. Масово. Чому я кажу в українці? Тому що дуже часто ці люди воювали недалеко від своєї хати. Вони, в принципі, були в пішій досяжності. Можна було там за кілька днів добратися додому. Вони масово здавалися в полон або масово тікали. І мій дід був серед тих, хто масово здався в полон. І як він з полонених додому потрапив, він розповідав, що зразу відділяли тих людей, які були з Західної України, і відпускали їх додому. Тобто уявіть собі, що німецька армія, яка бере полонених, і яких тут же через пару тижнів відпускає додому. Прям відпускає додому цілими колонами. І цих людей з Західної України, цих чоловіків, їх шикували там по 20, і, значить, табір, і за ворота. І мій дідусь, ну, як то кажуть, треба про життя подумати, і він якимось чином поговорив, і в цю колону затисався. І там порахували 20, документи не перевіряли, і відправили, значить, далі, і він вийшов в одній із цих двадцяток, і прийшов додому раніше. Але після того, фактично, всі лисогірські, хто був на фронті, вони після того теж були відпущені. Тобто вони трошки пізніше, але ці люди повернулися. І це був якийсь елемент лояльності, який дуже добре пояснює. Ну, розумієте, є така парадигма, вони зустрічали німецьку армію з хлібом-солью.
люди, які пережили Голодомор, люди, які знали, що десятки тисяч лежать розстріляних їхніх родичів у цих могилах, розстріляних радянською владою, вони, звичайно, підсвідомо мали право зустрічати ось цю окупацію як звільнення. І вони далі вони були гірко розчаровані, бо вони зрозуміли, що ніякого звільнення не відбулося, але вони зустрічали це як звільнення. Ну і третє, хто мені, від кого я ще знаю, от про ці про це 22 червня, це мій викладач інститутський, викладач археології, ой, полковник КГБ, начальник служби безпеки на Байконурі, Австрія, наша агентура, агентура противника, кандидат історичних наук, екс-директор краєзнавчого Вінницького музею Іван Іванович Заєць, який був безперечно видатною особистістю, і він написав вже в кінці свого життя, написав книгу спогадів. І в цій книзі спогадів був такий факт, що він був молодим офіцером розвідки. Ну, це як там його посада офіційно називалася. І в 41-му році, коли оце 22 червня почалося, сталося так, що він був оцим особистом в частині, де був мобілізований його батько і майже все їхнє село. І він згадує, що він ходив і всіх брав зобов'язання, що вони будуть працювати, значить, доповідати про антирадянські настрої, але кожен день кілька односельчан тікало з тієї частини додому. І врешті вони дійшло до такого, що все село вже втікло, всі односельчани його, які були в цій частині, вони вже всі втікли, залишився тільки його батько. І його батько прийшов до нього і каже: «Ваня, якщо що, то я тут лишаюся. Я, Ваня, не тікаю тільки тому, що знаю, як я втечу, то тобі буде плохо, бо я твій батько. Ну, синок, ну, якщо що станеться, то ти вже дивись, я таке потім втечу». І в мене таке здається, що батько потім таке щось дотягнув, дотягнув, і в якийсь момент він теж звідти зник. Оце ще один факт про те, що чому віроломно. Це теж те, про що списали на віроломність. Значна частина Радянського Союзу окупована дуже швидко, і радянські пропаганді цій совкові, їй треба було якось пояснити, чому ж вона дуже швидко окупована. Вони не могли сказати, що людям цей совок в печінках сидів, вони готові були куди завгодно, тільки щоб не з ним, і просто-напросто не чинили опору. І тоді витягалася оця теза про віроломність. Ну, а щоб не було це 22 червня, щоб воно для всіх було аж таким днем визволення, звісно, було дуже багато людей, для яких це одразу стало трагедією, і це в першу чергу це ті, хто був пов'язаний якось з радянськими структурами, це єврейське населення, це одна з великих трагедій теж. І для моїх родичів це теж було дуже трагічно, тому що вони мали якусь спільноту, знайомства з єврейським населенням поблизу нашого села. І вони були свідками колони, яку якраз вели розстрілювати. І це одразу, скажімо так, знищило ті ілюзії, які ще були, що німецька влада виявиться кращою, сприйнятнішою, якоюсь лояльнішою до українців, що вона поверне українцям їх відібрану совком землю, відібране майно, розпустить ці колгоспи. Воно зразу в першу ж окупаційну зиму воно було знищено, це уявлення, тому що колгоспи збереглися. І особливістю німецьких колгоспів було те, що там не платили нічого взагалі. Тобто треба було працювати, а не платили тобі нічого. І це ще більше навчило українську спільноту красти. Якщо в радянських колгоспах навчило працювати, як то кажуть, спустя рукава, є така приказка, як в колгоспі, то в німецьких колгоспах це навчило людей красти, красти і красти, тому що більше вони ніякої оплати за свою роботу не отримували. Ось це, власне, ну, скажімо так, мої спогади до того суперечливого і до того неоднозначного впливу, який справило на українську спільноту 22 червня 1941 року. Але окремо йде ще те, що я читала в літературі. От в літературі художній я натрапила
наприклади, які мене взагалі дуже вразили. І тут я хочу згадати письменницю Докію Гуменну, здається, називався її роман «Хрещатий Яр», де вона описує від імені молодої дівчини, яка опиняється от якраз біля Києва в цей момент, коли німці наступають, починається війна, і ця дівчина сприймає все абсолютно зовсім в іншій парадигмі. Вона не дивиться там радянські, німецькі, захищати на чиєму боці, її захоплює оцей розвиток людської цивілізації. От захоплює, як ця катастрофа, і їй хочеться бути там, де відбуваються зміни, і вона спостерігає за цими змінами, і вона приймає якісь для себе рішення, чи їй там десь затаїтися, чи їй, скажімо, вести якесь активніше життя, і врешті вона хоче бути там, де активно. І це такий, ну, теж погляд молодої людини, яка сприймала це з надією на розвиток, на якісь нові для себе перспективи, не такі, які вона мала в Совєтському Союзі. Ну і врешті українські митці, українська культурна спільнота, українські політичні діячі, які намагались використати цей шанс. Я не кажу зараз, наприклад, про Олену Телігу, тому що це, ну, більш відома історія, але мені здається, що багато українців просто намагались використати найменшу можливість, щоб поки відкрилась ця шпаринка, давайте ми нагадаємо хоча б щось про українську культуру і українську історію. Поки є ця можливість, є українська газета, давайте ми щось там напишемо. І так виникли в багатьох українських містах, видавалась українська преса, і там от у нас на вкладинці це газета, яка видавалась в Харкові, так? Так, я можу про це трошки поговорити. Прошу. Бо ця газета, вона славетна тим, що в ній працював Юрій Шевельов. Він був знаний філолог, мовознавець, і сам факт його роботи редактором, здається, чи коректором в цій газеті під час окупації німецької Харкова був достатнім для того, щоб його оголосити ворогом народу, для того, щоб ще в 2013 році міська рада прийняла рішення про демонтаж дошки, які громадськість, в тому числі і я, на це здавала гроші, йому повісили на будинку, де він жив. І сам факт, ну, це якби співпраця з німцями. У мене мої старші родичі пережили окупацію. Цілком батькові було на момент, значить, окупації 12 років. І багато, і баба моя про це згадувала, і він про це дуже багато згадував. Були дуже великі надії справді на німців. І не тільки тому, що про те, що ти казала, Оксана, тобто там антисовєтські, справа в тому, що буквально майже до дня, до 22 червня, Савок дуже сильно дружив з нацистською Німеччиною. Мальчиків називали Адольфами. На честь Адольфа Гітлера, от у нас уже померлий наш мер, он Геннадій Адольфович був, і його батько, здається, 39-го чи 40-го року народження, тоді був пик назви. І німці були хороші, вони от були хороші. І що мені розповідав тато, що знайомі його єврейські родини не хотіли їхати в евакуацію, тоді ж можна було поїхати в евакуацію, тому що не вірили, що їм щось загрожує. Єврейські родини. Тобто Савок так сильно дружив з нацистською Німеччиною, що навіть ті факти, які на той момент уже були відомі про, ну, там, політику німців стосовно, скажімо, расових і етнічних чисток, їх просто люди відмовлялися вірити. Ну, що вчора в газеті це було, ну, як це, Гітлер був хороший. І нацистська Німеччина була дуже хороша. Тобто, чого вони там, сталінський режим на той момент був дуже непопулярний, принаймні в місті Харкові, і судячи по спогадам людей, які навколо жили, і в області теж, і через Голодомор, і через насильницьку колективізацію, і через репресії масові. І, ну, німці, дуже багато хто сподівався, що вони будуть хороші.
Звісно, що вони хорошими зовсім не виявилися. Окупація, вона і є окупація. Але що цікаво, що російська пропаганда і в той момент совєтська, а тепер російська, вони в цьому нічому не відрізняються. Вони ж переписують історію в якому сенсі? У того, що там 22 червня була ця любов засос нацистської Німеччини, про це взагалі ніхто не говорить. Це вимарано було із контексту. Це можна було в моєму дитинстві тільки від старших дізнатися. Цього не було. Це було вимарано в підручниках історії. Як уже колись ми говорили, що стандартні уроки історії проходили так, значить, в совку, що візьміть, підручник, відкрийте його на сторінці номер такої-то, і тепер акуратно видрали цю сторінку. Отак все це відбувалося. І тут я хочу сказати, що з нами ще є Ігор Дубровський, якщо він хоче щось додати. Я тут буду мінімально сьогодні говорити. Ігор, ти хочеш щось сказати? Якщо хочеш, давай бери слово. Так, я от те, що Оксана сказала, Наталка, я зараз просто замислився над тим, а які мої спорти великої вітчиняної слави, чому в родині про що говорити. І от тут зараз запрошую, я вже в дитинстві побувався в двох площадах, там не можна, але не можна. І от пам'ятаю історії, які отак тихенько говорилися. Історії, які були зробили, то радянські перекупи. Ігор, я перепрошую, у тебе щось зі зв'язком не дуже хорошо, ти пропадаєш. Якщо що стане краще, хорошо, щоб ти це повторив. Я останнє, що чула, це що говорили щось тихенько. Оксана, будь ласка. Ну, тихенько чому говорили? Тому що не можна, можна було за це тихенько дуже-дуже отримати. Я от про радянські підручники згадала. Я не... Ну, не застала такого, коли треба було вже з підручників щось виривати, але я застала момент з'їздів. От коли починався якийсь з'їзд, або, наприклад, був доклад генерального секретаря об обіді в Великій Отечественній війні, то підручник діти закривали, вчителька розкривала газету, і в цій газеті вони читали, що ж значить генеральний секретар написав в цьому докладі, і це, що в докладі, завжди було важливіше, ніж те, що в підручнику. Ну і тут я хотіла б згадати Суворова. Це просто оце 22 червня, воно дуже добре висіло. Мені здається, воно десь було вже в мого покоління, його вже в мозок прошили. Тому що ще попереднє покоління, воно ще зачепило трошки окупації, якісь інші. А я вже була в тому поколінні, яке вже народилося 22 июня, а Совєтська воєнформбюро і піонер якийсь іде, скажімо так, воювати, партизанити. І мене аж зараз здивувало таке, а чому це в СССР було так багато піонерів-героїв? От що це була така за історія, що діти йшли безконечно воювати? А чого ж це не дорослі робили? Чого ж це, значить, Валя Котік і Сєва там Сімінець, він ходив і листівки розклеював розвідником якимось там був, а мама там у лісі младшого сина нічого не робила, чекала там свого младшого сина. І для мене, ну, з одного боку, це пропаганда, так, пропаганда показати, що всі як один совєтський народ. З іншого боку, я думаю, що там відбувався розрив ланки між поколіннями. Тобто там було покоління, яке народилося, коли вже всюди був Совєтський Союз, воно іншого вже не знало, і воно виховувалось відповідним чином, як би воно не опиралося вдома, пропаганді, але вже павліки морозові, піонерські отряди, і ці діти кидалися захищати те, що їм вклали в голову як цінність. І були дорослі, які не хотіли, ну, мати нічого спільного з цим усім, і які сподівалися дочекатися, коли станеться якісь зміни, коли вони зможуть нарешті зажити нормальним життям.
Давайте зараз все-таки спробуємо послухати Ігоря, то у нас був технічний якийсь проблем. Так, давайте. Ігор, кажи, будь ласка. Ну, воно все йде в одній лінії, те, що зараз казала Оксана. Я зупинився на тому, що одна площина була тихенька, і це було пов'язано, це мої спогади, пов'язано з євреями, знайомими, якимись дальніми родичами, які бігли закуповані на той час Польщі на території Радянського Союзу. Вони далеко не бігли, вони десь у Львові залишалися. І хтось просочився до Одеси, хтось до Харкова, і ті, хто їм допомагав, були дуже серйозно покарані в різних варіантах, саме тому, що допомагали їм розповідати, що відбувалося насправді, що німці реально це людожери, фашисти людожери. Тобто дуже швидко почали нейтралізувати і кудись ховати тих людей, які знали правду. От про цей, хто саме, коли це трапилося? Це німці сховали, чи це совєти сховали? Совєти. Совєти, ага, дуже цікаво. Це було до 22 червня. Давайте ми оновимо хронологію для тих, хто нас дивиться. Справа в тому, що окупація частини України відбулася, і окупація Польщі відбулася в вересні 13-го року. І люди, євреї, почали уже, значить, зачистка, як воно там називалося, хто пам'ятає, ну, коротше, Голокост уже почався. Оксана, включи, будь ласка, звук собі. Голокост уже почався. І євреї почали... 39-го року. 39-го, я сказала щось не то. Да? Голокост уже почався, ну, це... а переслідування євреїв вже почалися. Вони почали бігти на совєтську територію, ховатися і розповідати, що відбувається на окупованій німцями території Польщі. А так, і їх совєти зачищали. Вони не давали повсюджуватися цій інформації, тому що вона, я так розумію, протирічила цій вічній дружбі, блін, Сталіна з Гітлером. Все, я дальше. Там ще й була класика, типу, це була якась історія, розказана кимось з репресованих, що у жіночій в'язниці в цей момент вони зустріли німецьку комуністку, яка від гестапо втекла в Радянський Союз, і вона показувала, оце ж шрами мене допитували в гестапо, а оце свіжі, це мене, значить, в СССР уже. Да, Ігорю, давайте послухаємо, бо дуже цікаво. Безліч, але от саме з того, коли, ну, я був хлопчиком, але щось таке, війна, але якась брехня за цим є, кладеться, за офіційною версією. Потім друга ситуація була, коли я дізнався, як загинув мій дід. Він пропав безвісти десь під Москвою. Один з його братів розповідав, як вони зустрілися під Москвою двома колонами. Ті були без зброї, зброю здобути в бою. Ну от, два брати рідних зустрілися і все. Тобто, як їх гнали, як скот на убої, насправді, наші, без зброї. Це друга історія, про яку не можна було розповідати. Третя, це ще за Сокапова. Я почув від совєтського офіцера, це я, здається, варто слухав, Булін Тихесень розповідав, що в Донецьці насправді не воювати. Він тут, в Західній Україні. Мене чутно? Зараз так, а там були трошки якісь... В Західній Україні він просто, ну, йому вже нічого було втрачати, він людина життя прожив. Але так, хлопчики, думайте над тим, що вам на уші вішають, бо от западенці, да, от бандерівці, от фашистюги. От ти думав коли, а чому той вчитель чи лікар таким став непримиренним проти супротивника Радянського Союзу? На підбітьми, але все ж таки також ще третій такий фактор, що війна була пов'язана з якоюсь колосальною брехнею. І коли я вже був дорослий, працював там в соціальних комунікаціях різних і так далі, була цікава зустріч з дуже літнім німцем, здається, його звали Вольфганг Хайнце, здається, я не пам'ятаю, який воював, війна для нього почалася саме 22 червня.
Він 19-річним хлопчиком у складі Вермахта зайшов на територію України. Він розповідав, що він йшов як визволитель. Тобто, коли він говорив, що в Україні багато людей очікувало німців як визволитель, вони йшли визволяти людей, які попали в цей людожерський режим. І він розповідав, які травми були у цих німецьких вояків, коли вони побачили, що вони можуть робити тут. Тобто, всі мої спогади про 22 червня, що вокруг цього крутиться, вони з різних боків, але вони всі якось замішані на тому, що ми, що все це брехня насправді. І коли от ми починали працювати над цими процесами, мені дуже прикро, такі прикрі висновити, що є люди, навіть і всередині українського суспільства, які від цієї брехні просто дивляться на той її бік, яким їй зручніше. Євреї зі свого боку, Україна зі свого боку, причому так, західні українці, східняки умовні, да? І тому подібне. Тобто і сьогодні ця брехня продовжується, і висновок простий. По-перше, багато людей очікували простих рішень саме через війну, це вже кошмар, насправді. А по-друге, вона почалася тут, на цих територіях, з брехні, і брехня продовжувала її. І, на жаль, що ця брехня продовжує впливати на нас, от навіть в одному місці, навіть ті, хто стоїть, на, умовно кажучи, на одному боці барикад, але від цієї брехні, каже, кожен вибирає те, що йому приємніше. Да, Ігор, я хочу продовжити про німців. У мене є знайомий австрієць, який уже зовсім молодим солдатом в Вермахту, він почав не з 22 червня, а з 44-го, значить, він почав з Криму. Їх відправили визволяти поневолені народи, в тому числі кримських татарів. Що дуже цікаво, значить, він зовсім молодий був солдат, мобілізований зовсім не добровільно, тому що всіх мобілізовували. І в самому кінці він зовсім недовго там був, він не міг зрозуміти, що взагалі відбувається. От у нього залишилися такі спогади, що він реально, і ота вся пропаганда, що відбувалася, я ще хочу сказати, що дуже цікаво були спогади у Арнольда Шварценеггера про його тата, теж який воював, австрієць, який теж воював, і про те, що як оці ці от люди, які пережили війну, як вони потім не могли, які травми для них це було, що вони просто не розуміли оцю всю брехню, бо брехня була з усіх боків, реально, давайте ми будемо про це говорити. Так, абсолютно. Так. А я хотіла, знаєте, що догадати зараз, розвідника нашого славного, котрий Віктор Суворов, от чому я згадала тільки що історію, вона теж така трошки смішна, як уже почалися 90-й рік і почалися ці злами, що можна історію України викладати і так далі. Моя ж мама була викладачкою історії педучилищі. І вона дуже дітей спонукала, що читайте, приносьте різні вирізки, різні будемо обговорювати. Це дітям дуже подобалось. І потім на екзамен завжди приносили там відрами ці квіти, просто і кожен йшов. Але от до чого що? Вона каже: слухай, Оксана, оце самостійно перевіряю, і одна дитина пише: якби Німеччина не напала на СССР, то СССР напав би на Німеччину. Я цій дитині хотіла два поставити, чи що, а вона каже: тато приніс таку книжку, і там це написано. І так нам потрапив в руки Суворов. Для протоколу, Грушевського вже читати було можна, історію України, але той священний факт, що Сталін міг на когось нападати, ще стояв нерушимо. І стала читати того Суворова, я його сама тоді прочитала. Я пам'ятаю, що там було багато якихось прикладних речей, які я, в принципі, знала, бо я була виросла на території, де збереглися військові доти цієї укріпленої лінії. Але тепер я думаю, а про що ми взагалі сперечаємося?
Ну, хто сумнівався, що Сталін хотів ще й напасти на Німеччину? То це не викликає навіть ну, ніяких сумнівів, тому що мирова революція, і ми пойдемо, і пойдемо, і пойдемо. Звісно, він хотів на неї напасти, звісно, це було у нього в планах, тому що в планах був мировий пожар по всій земній кулі, а далі йти далі і далі. Це зараз, для мене взагалі зараз немає навіть як сенсу обговорювати аргументи Суворова. Бо це для мене якісь очевидні речі. Ну, нехай не в червні, ну, в липні, то в серпні, господи, встали, проснувся рано, встав уверенно з дивана і сказав, що давайте, товариші, пойдем далі визволять трудящих, я не знаю, там, Буковину, значить, визволили, Карпатську Україну за Мюнхенською вже визволили, Галичину приєднали, ну, що вони далі там могли визволяти? Могли зразу з Кенігсберга почати, тому що Прусія теж ж хотіла визволення. Правда ж, вона ж хотіла приєднатися. От, тобто вони легко могли робити ось так і мати такі плани. Я не знаю, чи варто нам зараз обговорювати ідеї Суворова, а тоді це був шок. І тут я дякую йому за те, що він це написав, що це таким великим накладом поширилось по Радянському Союзу, і цей колос затріщав на глиняних ногах, і це, звичайно, був один. Ну, зараз, наскільки я знаю, також реакцію викликають роботи Марка Солоніна в Росії. Для тих, хто не знає, в Росії зараз заборонено законом і є кримінальна відповідальність за заперечення офіційної версії в історії, в якій Сталін святой там. Якщо хтось бачив свіже опитування Лівада-центра про те, що Сталін там саме видатний у них, хоча наскільки можна вірити будь-якої соціології в Росії, це велике питання, але вони це оприлюднюють, що Сталін у них саме, значить, великий діяч. І є заперечення, тобто люди в Росії, які говорять правду, бо правда існує, немає ніякої альтернативної хронології, є правда, яка зберігається як професіоналами, так і архівами, так і в родинній пам'яті і так далі, але заперечення цієї правди є зараз, карається. І я вважаю, що для нас дуже важливо її поширювати і тут, і для того, щоб вона туди пішла. Тому, як ти сказала, того, що захитався цей колос від того, що вони почули правду, хоч трохи, то і зараз правду про те, наскільки, значить, Росія маніпулює історією, а вона теж, ну, хоч піщинка, але вона дає свій внесок в розвал цього колосу. Мені здається, що тут важливий той момент, що всі, ти кажеш, всі трошки використовують нас для себе, тому що, ну, зрозуміло, мені хочеться показати себе в кращому вигляді, навіть підсвідомо, і я буду історію своєї родини теж якось так показувати, щоб вона була в кращому вигляді. Іншій людині теж це хочеться, але коли ми можемо це вільно обговорювати, то ми, зрештою, можемо приходити до якогось узгодження і бачити, там, де воно в нас пазлик не співпав, а де співпав. А от коли нам кажуть, що тільки так, як це, наприклад, було в СССР, то тут, звичайно, неможливо. В СССР не було законодавчої заборони. Вона просто була заборонена і все. Тобто не було такого закону, це так якби смішно. Закону нема, а заборона ось таке обговорювати, згадувати і була. І я ще навіть згадую, я пам'ятаю той момент, коли Горбачов клявся, що не можуть знайти оригінал пакта Молотова-Ріббентропа. Я пам'ятаю, що ці, значить, його інтерв'ю, де він казав, що іскалі, всюду іскалі, не можемо знайти, не можемо, значить, не було цього пакта Молотова-Ріббентропа. А потім трах-бах, і знаходиться пакт Молотова-Ріббентропа, а він, оказується, за диван упав. А вони за диваном дивились, не могли побачити, а потім той пакт знайшовся. Тому, ну, я за те, щоб якомога більше старатися розказати чогось такого правдивого, тому що я вірю, що всі ці пакти врешті під диванами знаходяться. Я теж це абсолютно вірю. І крім того, що дуже цікаво, що справа в тому, що тоталітарні режими дуже хорошо зберігають архіви. І, наприклад, мої товариші історики з Донецької області, вони знають, що Росія вивезла архіви СБУ з Донецька, але не вивезла з Луганська, там щось
було по-різному. І вони кажуть, що так, значить, вони в Москві збережуться, і колись, коли ми приїдемо туди, ми зможемо це отримати. Це на відміну від українських реалій, де в Харкові, наприклад, там з 18 століття палили архіви аж до, значить, періоду зразу під час і після Євромайдану. Про всяк випадок, щоб що-небудь не знайшли. Тому, в принципі, я вірю в те, що воно справді знайдеться. Але тут треба дуже сильно цінувати архіви демократичних країн, в тому числі і України, де у нас тепер відкритий архів СБУ. Це величезна реформа, значення якої мало хто, на жаль, ну, я вважаю, що мало хто, а може і багато розуміє. І в демократичних країнах, там, де є історія архівування, історія збереження і правила, і закони збереження пам'яті, там це нічого. Тоді ми можемо через 50 років при розсекреченні архівів дізнатися про те, хто ж були реальні класні розвідники. Я думаю, наступного разу ми про це поговоримо, бо ми ж намітили поговорити про Остапа Вішню і так далі. У нас у колеги 9 хвилин, давайте будемо Ігор, Оксана. Ігор, кажи, да, а потім Оксана вже не залишить. Є ідея, окрім архівів, живі історії. Історія популярного джазу та романсу в Радянському Союзі – це історія тих людей, про яких я сказав, вони білі. Да? Оскар Строк, там, Едді Рознер і так далі. Це можна витягнути. І отакі історії, вони також будуть дуже показові, як мінімум. Дуже підтримую, особливо історія, от этот от, как это, то, що ти сказав про джаз і знаменитих пісенник, і про от цих, от давайте про це поговоримо, про те, як внаслідок Другої світової війни відбувалася міграція, в тому числі міграція мистецтва. Так. І що з цими людьми робили в цьому Союзі? Так, так. Да, Оксана, давай. А я як побажання тим, хто нас дивиться, слухає, як побажання, просто якщо серед вас в сусідах, в родині є люди, які пам'ятають події Другої світової, там із 39-го чи 44-го, чи там 45-го, 46-го, то ну, не втрачайте шансу з ними поспілкуватися. Послухайте, що вони вам розкажуть, і, можливо, це дасть вам, чи підкріпить ті уявлення, які у вас є, чи дасть вам якусь іншу точку зору, але, без сумніву, це збагатить ваш, ну, ваш світ, ну, якби не світогляд, а ваше уявлення про світ загалом і про історичні події, які відбувалися ось тут на нашій землі. Тому я за те, щоб послухайте ще тих, хто щось знає, навколо вас послухайте, запишіть, не запишіть, але послухайте їх. Дякую, Оксана. Я оголошу, що у нас в ефірі були Оксана Яцюк, тільки що говорила, Вінниця, Ігор Дубровський, Харків, і я, Наталка Зубар, теж Харків, інформаційний центр Майдан Моніторинг. Якщо вам подобаються наші стріми, будь ласка, лайк, шер, репост, підписуйтеся на наші канали на Фейсбуці і на Ютубі, там десь дзвіночок знаходьте і підписуйтеся, бо ми виходимо кожну п'ятницю в 12:12. На Фейсбуці, а потім в суботу або в неділю заливаємо ці відео на YouTube. І ви можете, це вже п'ята серія Савка Довбанова, яка була присвячена питанню, що сталося в Україні 22 червня 1941 року. Ми вийдемо наступного разу в ефір в наступну п'ятницю о 12:12 дня. А зараз, а хто ж ми такі? Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисних громад. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією.
Підтримайте Майдан Монітор.